шкідливо для здоров'я і гаманця. Але сухості і далі палає. Чому? Паспорт в телефоні – з таким можна і за кордон. Самоізоляція або ПЛР за злоті. Польща змінила правила в'їзду. Події «Інформ» на 12-му каналі. У студії працює Луїза Керимова. І просто зараз про найголовніше за день. Попри застереження і збільшені у рази штрафи, волинські рятувальники практично щодня гасять пожежі, спричинені спалюванням сухостою і сміття. За неповний місяць в області вже вигоріло понад 20 гектарів, палахкотіли через це і обійстя. Щороку рукотворні пожежі завдають мільйонних втрат екосистемам, сотнями тисяч обчислюють витрати і пожежники. Чому профілактика і покарання усе ще малоефективні, Вікторія Притилюк досліджувала. Один чирк сірника, і крім бадилиння на городі, уже палають луки, ліси, торфовища і людські оселі. У рукотворних пожежах гинули і самі палії. Збільшення штрафів, охоту палити сухостій у людей не відбили. Тільки за минулий тиждень через це на Волині вигоріло понад 20 гектарів. У нас виникло 19 пожеж в екосистемах. Всі ці пожежі – це людський фактор, тобто свідомий підпал. Спалювати рослинність шкідливо для здоров'я і гаманця рятувальники з екоінспекторами постійно втовкмачують це людям. Рекомендують листя компостувати, траву викошувати, гілляча подрібнювати. Та поки гасять і штрафують. Село Богощівка. Крім трави, вже й палає криниця. Сусіди неподалік пожежу бачили. Та замість гасити, вирішили й собі піддати вогню. Хтось підпалив, то ми подивилися, що той дим іде. То вже, думаємо, хоч пару гілочок позрізали, от десь одно дерево своє. Та штрафувати, каже екоінспектор, права не мають. Приватна територія. А от бабцю Марію оштрафували на 300 гривень. Кукурудзиня старенька палила на городі за хатою. Як у порушника знайшли. А ви знали, що палити не можна? Я знаю, що жити не можна. Бо 2000 пенсії, і я все віддаю на аптеки. Я знаю, що жити не можна. Берег Чорногузки подружжя з Новостава прибирають щороку. Після відпочивальників тут завше купи мотлуху. І жити у смітті люди не хочуть. Те, що назгрібали, палять і отримують припис на 3000 гривень. А листя ми шкутали, ми його не кидемо. То палити, так? Ну то де подінеться, мусимо. Що робити з купою гілля, думає і мешканка Руванців Юля. Каже, її родина законослухняна. Просили у сільраді подрібнювач. Там назвали ціну – 650 гривень за годину. Але в оренді відмовили, мовляв, агрегат зайнятий на очистці загальної території. Знайшли приватників, розповідає дівчина, за меншу ціну – 500 гривень на годину, але й з меншою потужністю машини. Дрібнити, каже, доведеться цілий день і за всі гроші. Хіба брати сікатора і самому такого по чуть-чуть і подрібнювати. Ну, не знаємо поки що, щось з цим робити. Як бути людям у цій ситуації, запитуємо у Боратинському комунгоспі. Керівник каже, подрібнювач є. Один на 24 села. І черга справді велика. Щоправда, у присутності камери розцінки різко впали. 350 гривень година. Роботи подрібнювача. Натомість, як діяти, радить головний екоінспектор області. Гілля за паркан і дзвінок у сільраду, щоб прибрали. Не люди це повинні шукати вихід, вони не знайдуть. Вони будуть палити. Це повинні визнайти. Розумієте? Це має бути безкоштовно? Ні, звичайно. Їхнє завдання – просто взяти, зібрати до кубки і винести в місце, де удобно буде під'їхати і забрати це діло. Все. Якщо ж сільрада не прибрала, людям слід скаржитися в екоінспекцію. Це не буде старості за це? А буде штраф за засмічення території. Тобто вони заплатять? Вони заплатять. Два рази заплатять, на третій приїдуть. Ефективності поради екологів Юля сумнівається. Каже, запросто може дістати штраф від сільради за порушення благоустрою. Тому гострить секатора і даватиме раду самотужки. Вікторія Притулюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Порятувала життя дорогою на роботу. Техпрацівниця Ковальської міськради Ольга Дорош, прямуючи рано вранці на працю, відчула їдкий запах диму. Коли ж озирнулася по безлюдній вулиці, побачила, що димить один із житлових будинків, а всередині про допомогу волає його господиня. Увійти до оселі Ольга не змогла, тому викликала пожежних. Таким чином і життя, і майно були порятовані. Геройський вчинок своєї працівниці у муніципалітеті оцінили. Під час засідання сесії Ковальської міськради жінці вручили подяку.
почула, що жінка стукає у вікна і кричить. Я коли відкрила двері, оці ви бачите, і саме головне, що дим, то я мала, що не впала, але витягнула жінку, вона була вся чорна і задихалася, кричала, задихалася. Хотіла забігти в будинок, але в будинок не можна було вийти, почала дзвонити на пожежну. Або 2 тижні самоізоляції, або ПЛР за злоті. Польща змінила правила в'їзду на свою територію, але тільки для країн, що не входять до шенгенської зони. Довідка про негативний результат тесту на COVID-19, в тому числі і українська, до уваги польською стороною не братиметься. Аби уникнути ізоляції, доведеться зробити тест на території Польщі. Як повідомили наші редакції волиняни, які саме перебувають на україно-польському кордоні, вартість такого тестування – 1700 злотих. Перерахунку на гривні – це понад 12 тисяч. Паспорт у телефоні – офіційний документ. Україна першою в світі прирівняла електронні паспорти до паперових. Такий законопроєкт у другому читанні підтримала Верховна Рада. Тепер документи в додатку «Дія» матимуть таку ж юридичну силу, як і їхні пластикові чи паперові аналоги. Поширюється це як на внутрішні, так і на закордонні паспорти. Тобто для виїзду за кордон тепер цілком достатньо телефону. Скористатися таким сервісом українці зможуть із 23 серпня. Верховну Раду, Кабінет міністрів і свій офіс президент України хоче перенести у регіони, зокрема в обласні центри чи навіть в об'єднані громади. Володимир Зеленський вважає, це розвантажить Київ і наблизить владу до народу. Народ же натомість отримає нові робочі місця, благоустрій території та економічний розвиток регіонів. Гарант стверджує, цю ініціативу можна втілити у життя впродовж 2 років. І урядовці нібито вже підготували план дій. Що думають про таку ініціативу в регіонах, урядовці ще не з'ясовували. Це події «Інформ». Дивіться ще. Гуляли до опівночі. Чиновники розважалися, лучани не спали. Євроремонт для Буськів, забудівничих енергетики. Запальна вечірка зі світломузикою у службових кабінетах обласної держекоінспекції до півночі не давала спати мешканцям навколишніх багатоповерхівок. Офіс розташований у самому центрі Луцька і у притул до житлових будинків. Гулянку зафільмували ті, хто не міг заснути через блимання світла та волання російськомовної попси. Що так гучно і з розмахом святкували екоінспектори, з'ясовувала наша Тетяна Бугаєнко. Пізній вечір. Крізь зачинені вікна службового кабінету обласної держекоінспекції так гримить музика, що у будинках навпроти двихтять шибки. Поки чиновники розважались, мешканці сусідніх будинків потерпали і від гуркоту, і від блимання. Ой, я мусила закрити вікна, бо то було неможливо взагалі. А люди ж є різні, є хворі, є старші люди, є ж всякі. Обурені містяни викликали копів. У мене 2 дітей дуже заважало. Я вже телефонував без 10-11. Ось то зразу після того, може за хвилин 10, вже вони перестали. До порушників тиші патрульні так і не дісталися. Їх просто не впустили. Патрульні, які прибули на місце події, їм не відчинили двері. Що так гучно святкували в екоінспекції, намагаємося з'ясувати і ми. Але потрапити в їхній офіс і справді непросто. Є оголошення про те, що через коронавірус тимчасово обмежено допуск усіх осіб. Крізь зачинені двері запевняють, керівників на місці немає. Керівника немає. Хто є? Я заступник. Ми поїхали на перевірку. Заступник начальника не поїхав, та вчорашню дискотеку в службових кабінетах коментувати не хоче і посилає до керівника. Що я вам можу коментувати? Я теж побачив ЗМІ цю інформацію. Здивувався? Все. Здивувався. Ну, є керівник інспекції. Якщо будуть розбиратися, рішення буде приймати керівник. Я заступник, я вам кажу, мене не було тут. Я в 18-й вийшов, в 9-й прийшов на роботу. Нічого не чули, не бачили і не знають і решта працівників. Мешканці дуже скаржились навпроти, кажуть, що нереально було спати. Хай би зразу викликали поліцію, фіксували. Викликали, а поліцію не впустили. Як поліцію не впустили? Протягом дня ми намагалися зв'язатись з очільником установи Олександром Кралюком, але безрезультатно. Факти порушення спокою чиновниками вивчатимуть у райвідділку поліції. Тож ті, хто штрафують за порушення тиші в екосистемах, цілком можуть і самі дістати покарання. Тетяна Бугаєнко, В'ячеслав Білов, 12-й канал.
Не спали минулої ночі мешканці вулиці Гулака Артемовського. На балконі однієї з квартир істерично кричала і лаялася жінка. При цьому вона ще й викидала назовні хатні речі. Відео інциденту опублікувала спільнота ФОЛ Луцьк. Налякані сусіди викликали поліцію. Коли вже, власне, приїхали патрульні, з'ясувалося, що вона перебуває на обліку у Волинській обласній психіатричній лікарні. Тобто вона могла занести собі шкоду, тож патрульні викликали медиків для того, щоб її госпіталізувати. Звірі Луцького зоопарку тепер без царя. Лев на ім'я Нік помер на 17-му році життя. Від глибокої старості, запевняють в адміністрації звіринця. У дикій природі леви живуть до 10 років, у неволі близько 15. До Луцького зоопарку Нік потрапив 4-місячним кошеням ще у 2004 тому році. Тут завів пару і потомство. Лев'яча родина завжди була улюбленцями відвідувачів звіринця. Кілька місяців тому у поведінці лева працівники помітили зміни. Тварину обстежили ветеринари і запевнили, що від старості лікування немає. Іпотека для лелеки або ж євроремонт гнізда. Поки бусли повертаються з теплих країв, волинські енергетики щовесни облаштовують їм безпечні гнізда. Для цього проконсультувалися із орнітологами і спроектували конструкцію, яка максимально нагадує лелечий дім. Таке будівництво енергетики практикують упродовж 15 років. На лелечі входини була запрошена і Ольга Матвієва. Це не руйнування лелечих гнізд, а їхній євроремонт. Майже 15 років з власної ініціативи волинські енергетики поліпшують житлові умови бузьків. Для цього спроектували і виготовляють спеціальні конструкції. Запевняють, значно надійніші за галузяча. Воно кріпиться на самому кронштейні, колесо вимущено тут. І тут два хомути і на упору. Новосілля для бузьків енергетики влаштовують задля безпеки птахів, людей і електромереж. Лелече гніздо буває заважки більше тонни. Іноді гнізда загораються чи падають. Там, бачите, земля, глина, гілки, кераміка, тряпки. Все воно під вагою перетирається, вага давить і сіп, ізоляція. Хай там вона служить довго, але від тертя, від навколишнього середовища, воно все одно перетирається, відбувається замикання. У селі Антонівка лелек люблять, тому тутешні спереживалися, поки не розібралися, що й до чого. А нашу ви скинули те гніздо, тільки що лелека прилетала. Ви що, не бачили, що вона прилетала, кружляла і поїхала, полетіла назад. Але дивіться, тут ставлять йому гніздо. Нове? Заміна лелечого гнізда триває не більше як півгодини. А щоб птахи пізнали свій дім на нову опору, енергетики кладуть хмиз зі старого гнізда. Решту добудують самі боцюни. Коли лелека повертається, він наносить хмизу приблизно десь 200-250 кілограм в рік. Наносить. І ми, коли дуже багато вже його нанесено, ми кожного року його скидаємо, щоб було навантаження на опору чим менше. Із багаторічного досвіду енергетики запевняють, лелекам ремонт до вподоби. Із 2000 оновлених на Волині гнізд жодне не порожнє. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал. І про новини спорту. Завершується етап вищої ліги у баскетболістів Старого Луцька. Вже цими вихідними спортсмени зіграють останню гру. Після впевненої перемоги над черкаськими мапами, кажуть, чільне місце у турнірній таблиці собі забезпечили. Лучани зі стріблом обійшли їх у цьому сезоні лише рівняни. Далі гратимуть у плей-офі за вихід у суперлігу. Принципіально нам треба виграти, тому що, как бы дать ответку за домашнее поражение, которое не очень приятное для нас. Ну, мы уже другі, мы вище не піднімемося і нижче не опустимося, тому ці ігри, в принципі, для нас з турнірної точки зору, я ще раз повторюю, не мають ніякого значення. Звичайно, будемо, у нас там є проблеми там, у хлопців деякі з відновленням, є там хлопці, які недостатньо багато часу отримують в іграх, тобто ми будемо коригувати в цьому напрямку. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що залишалися із нами впродовж цього випуску. А якщо маєте що повідомити, нагадую номер телефону, який бачите на екрані. 063 12 12 012. Телефонуйте або ж за цим номером пишіть нам у Viber. Також підписуйтеся на нас у соцмережах. У студії працювала Луїза Керимова і побачимось на 12-му каналі.